Не так давно я мала необережність згоріти під сонцем. Тому я ще раз протестувала ефективність мого гелю, яким я спасала та відновлювала шкіру, і вирішила поділитися цим рецептом. З вами Олена на каналі «Косметична кухня Б'юр», на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики своїми руками. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я тим часом починаю приготування. Для виготовлення гелю мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в інтернет-магазині Biur.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Готувати сьогодні я буду 50 грамів гелю, і для цього я беру раніше підготовлену дистильовану воду та розчиняю в ній 0,5% концентрату алої вера для протизапальної та регенеруючої дії. А оскільки даний концентрат має здатність сильно понижувати pH, тому я одразу додам одну каплю 10% розчину натрій OH. І далі розмішуємо, щоб концентрат алої вера розчинився. Взагалі цей концентрат виглядає як порошок, але коли він трішечки полежить, він може стати ось такий. Але нічого страшного, він чудово розчиняється у воді, просто трошки довше потрібно помішати. І далі я додаю гліцериновий екстракт зеленого чаю в кількості 4% для антиоксидантної та протизапальної дії. А також 4% депантенолу для заспокоювання шкіри. І останнім у водну фазу я додаю консервант Косфадерм Лео в кількості 2,5%, після чого все гарно розмішую до розчинення. Також ми можемо підігріти цей розчин до температури приблизно 40 градусів Цельсія, поставивши стакан просто в гарячу воду. Це покращить подальше розчинення компонентів. А тим часом беремо новий простерилізований малесенький стаканчик і додаємо до нього 4% пропандіолу, в якому я буду диспергувати 0,5% порошку фукогелю, який володіє зволожуючими та нейрозаспокійливими властивостями, а також 1% косметичної ксантанової камедії, завдяки якій ми отримаємо приємний густий гель. А попереднє диспергування цих порошків пропандіолі допоможе швидше їх розчинити у воді. І далі мені необхідно змішати обидві суміші. Для цього я переливаю трошки водички пропандіол з порошками і повертаю їх до водної фази. І після чого моя задача гарно розмішати цей гель до однорідності. І найкращим варіантом буде саме міні-міксер, адже така кількість фукогелю та ксантанової камеді утворює нам достатньо густий гель, і розмішати його на магнітній мішалці буде неможливим. І після повного розмішування гелю я, звичайно, перевіряю рівень кислотності. І, як ви бачите, мій pH гелю вийшов просто ідеальний. Тобто однієї каплі 10% розчину натрій OH на 50 грамів готового гелю достатньо, щоб отримати цей ідеальний pH. Такий гель дуже ефективний, особливо якщо його нанести товстим слоєм на обличчя і зверху закрити мокрою маскою-таблеткою. Тоді гель ще краще проникає в шкіру і його дія підсилюється. Дякую вам за перегляди моїх відео і дуже чекаю на ваші коментарі. Ваш зворотній зв'язок – моя головна мотивація для розробки нових відео для каналу. І до скорих зустрічей!